Софія Поріг – першокурсниця Тернопільського національного педагогічного університету. Дівчина хоче бути вчителем початкових класів. Розповідає, навчання на її факультеті розпочнеться 17 вересня. Я поступила на державну форму навчання. Мені сказали, що буде очне навчання, реальне. Я цьому дуже рада, адже я можу всіх побачити, своїх одногрупників. Так, я вже була в укритті, я за це не переживаю. Навчання у цьому виші розпочали 23 серпня в онлайн-режимі, а далі провели опитування серед студентів, за якою формою хотіли б навчатися вони. Після опитування студентів і викладачів зробили очне навчання, відновили. Для нас це дуже важливо, адже ми вивчаємо різноманітні методики. Цьогоріч в університеті 1500 першокурсників. Це на 300 більше, ніж минулого року. А кількість бюджетних місць зросла до 600, каже ректор Богдан Буяк. За його словами, з 1 вересня студенти деяких факультетів навчаються за змішаною формою. Магістри ж розпочнуть навчання 3 жовтня. Первинний колектив в університеті – це є академічна група студентів, і вони самі приймають рішення, в якому форматі вони мають навчатися. На території студентського містечка є 8 укриттів, в тому числі у приміщеннях гуртожитків, каже Богдан Буяк. Ці укриття розраховані на 5600 місць. Під головним корпусом університету протирадіаційне сховище. Таке ще є під одним з гуртожитків. У них можуть вміститися 2000 людей. Крім студентів, ми ніколи не відмовляли мешканцям мікрорайону «Дружба» в укритті. Ми стараємося, скажімо, створити всі належні умови. Навчання у Тернопільському національному медичному університеті відбувається у дві зміни. Розклад складають таким чином, щоб у навчальних корпусах була така кількість студентів, яку можуть вмістити укриття, каже проректор Аркадій Шульга. Навчання тут розпочали 15 серпня. Практичні заняття відбуваються очно, а лекції читають дистанційно. Вирішили швидше, тому що, щоб закінчити семестр раніше і вже в зимовий період зробити студентам канікули. У всіх навчальних корпусах є сховища, три з них – протирадіаційні. До прикладу, це протирадіаційне укриття розраховане на 355 осіб, каже завідувачка кафедри Тернопільського медуніверситету Зоя Небесна. Обладнане воно протипожежною сигналізацією, також обладнане інтернетом, Wi-Fi, обладнане двома туалетами, також і проточна вода, питна вода, аптечки, вогнегасник. У студентів 204-ї групи медичного факультету триває заняття в аудиторії. Було вже ситуації, коли під час тривоги ми дійсно спускаємося в підвали. Підвали доволі нормальні умови, там є запаси води, є де посидіти. За змоги ми зазвичай продовжували навчальний процес в підвалі. Деякі у нас пари відбуваються дистанційно, це для того, щоб було безпечніше нашим студентам. Аркадій Шульга каже, зарахування на навчання ще триває, але вже зараз кількість студентів більша, ніж торік. Це 5 тисяч. З 1 жовтня до цієї кількості додадуться ще й іноземці, розповідає проректор. Значно більше, десь більше в 2 рази, ніж минулого року. Особливо популярною це є спеціальність медицина і стоматологія. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.